Правила польотів у Рінейлі були значно м'якшими, ніж у столиці. Тому Сілін без труднощів знайшла вільну посадкову платформу на одному з хмарочосів у самому центрі міста. Звідти вона швидко дісталася ділового кварталу, де розташовувалися представництва найбільших корпорацій, елітні магазини та численні торгові галереї. Найбільше її спокушала зовсім не прогулянка містом. Раз у раз виникала думка зайти до клініки аугментацій і нарешті встановити бойові імпланти. Хоча б тактичний аналізатор і порт нейросинхронізації. Без них вона не могла користуватися ні цифровим забралом шолома, як у Нікс, ні розумною зброєю з активним прицілом. Навіть сьогодні, приміряючи Хайвер, вона так і не змогла повноцінно синхронізуватися з ним. Це дедалі більше дратувало. Та батьківська заборона залишалася незмінною. Жодних аугментацій до проходження ініціації. Варто було б їй звернутися до будь-якої ліцензованої клініки на території князівства, як батьки дізналися про це ще до того, як вона встигла б сісти в крісло для імплантації. Тож, хоч як кортіло порушити заборону, сьогодні довелося обмежитися значно прозаїчнішою покупкою – вечірньою сукнею для церемонії. Неквапливо прогулюючись центральними вулицями і перекусивши в одному з численних кафе, вона дісталася відомого бутика готового жіночого одягу. Просторий зал зустрів її м'якою музикою та майже стерильною чистотою. Біла мармурова підлога блищала під світлом прихованих світильників, стіни були оздоблені світлою деревиною, а в нішах красувалися сукні ручної роботи. Посеред залу стояв невеликий чайний столик, оточений білими диванами, на якому лежали планшети з електронними каталогами. Раніше Сілін ніколи не ходила за покупками сама, однак добре уявляла, як усе працює. Саме цей магазин вона обрала через повністю роботизоване обслуговування. Сюди зазвичай приходили ті, хто не хотів привертати до себе зайвої уваги, і сьогодні вона була однією з таких. Зручно влаштувавшись на дивані, дівчина взяла один із планшетів і відразу встановила фільтр у наявності. Чекати на індивідуальне пошиття часу вже не було. Відкривши каталог вечірніх суконь, вона почала переглядати моделі, поки її погляд не зупинився на одній. Це була довга, блакитна сукня, що щільно облягала фігуру і спадала майже до самої підлоги. Високе горло гармонійно поєднувалося з відкритими плечима, а високі розрізи з обох боків надавали їй легкої сміливості. До неї Сілін одразу підібрала довгі рукавички до ліктів і витончені білі туфельки. Підтвердивши замовлення, вона пройшла до примірочної. За кілька хвилин туди без шуму підлетів сервісний робот із вибраним комплектом. Переодягнувшись, Сілін уважно оглянула себе в дзеркалі і, залишившись задоволеною, вказала роботу місця, де сукню потрібно було трохи підігнати по фігурі. Перед оплатою вона перевела всі кошти зі старого рахунку на новий і завершила покупку вже під своїм новим псевдонімом. Підгонка і пакування зайняли лише кілька хвилин, після чого робот урочисто передав їй акуратно запаковане замовлення. Після поповнення арсеналу місця у сховищі майже не залишилося, тож пакунки довелося нести в руках. Повернувшись до посадкового майданчика, вона склала покупки до вантажного відсіку, зайняла місце в кабіні і плавно підняла корабель у повітря. Її наступною зупинкою був храм. Велична споруда височила над усім Рінейлом, немов виростала зі скелі, біля підніжжя якої розкинувся гігантський мегаполіс. Як і столиця планети, місто лежало на межі безкрайнього лісу і океану. Стіни храму були складені з напівпрозорого кристалу, що вдень поглинав сонячне світло, переливаючись відтінками зелені та блакиті. Уночі ж він сам випромінював м'яке сяйво, крізь яке проступали стародавні руни, що повільно ковзали поверхнею, ніби були живими. Храм вважався одним із найдавніших у всій імперії. Його звели ще задовго до початку космічної експансії. Підлетівши до посадкових платформ, Сілін ледве знайшла вільне місце. Усі майданчики були заставлені яхтами, шатлами і аві різних моделей. На багатьох майоріла символіка найвпливовіших аристократичних домів імперії, зокрема і тих, що відкрито ворогували з домом Валантіс. Проте цього дня двері храму були відчинені для всіх. Безліч аристократичних родів готові були платити нечувані суми лише за можливість провести ініціацію своїх дітей саме тут. Не став винятком і дім Валантіс, хоча сам храм розташовувався на його території. Вважалося, що саме в цьому священному місці шанс здобути прихильність одного з богів був значно вищим. Примітно, що для дітей-простолюдинів обряд ініціації проводили безкоштовно протягом усього року. Аристократам же відводили лише 2 дні – на початку та всередині року.
Посадивши корабель, Сілін забрала покупки з вантажного відсіку і рушила до величезних воріт храму. Біля входу вже чатували 6 імперських гвардійців у важкій механізованій броні. Поверх обладунків спадали довгі сині плащі з гербом імперії, що надавали їхньому вигляду ще більшої величності. Коли вона наблизилася, один із гвардійців зробив крок уперед і мовчки перегородив їй шлях. «Прошу вибачення, сьогодні запобіжні заходи посилено, тому прошу пред'явити чіп-ідентифікатор до сканування», – почувся з динаміків басовитий голос гвардійця. «Без проблем», – з усмішкою відповіла Сілін, простягнувши своє ліве зап'ястя. Промінь сканера ковзнув по її руці. Кілька секунд нічого не відбувалося. Комп'ютер броні, очевидно, звіряв дані з базою. Коли збіг було знайдено, гвардієць помітно стрепенувся і миттєво приклав правий кулак до серця, традиційного жесту привітання. «Ще раз прошу вибачення, юна пані. Я не думав, що ви будете тут одна. Мої рідні вже всередині». «Так точно. 85-й поверх. Ваші фамільні апартаменти. Вам швидше буде на 20-му ліфті. Можете проходити». «Дуже дякую». Сілін ледве помітно кивнула і продовжила свій шлях через ворота. Дорогою решта гвардійців теж підняли кулак до серця, вітаючи гостю. У холі, де розташовувалося понад 50 гравіліфтів, людей було небагато. Поглянувши на час, Сілін зрозуміла, що неабияк запізнилася, тож варто поквапитися. Прискоривши крок, вона швидко знайшла потрібний ліфт, зайшла до кабіни і набрала номер поверху. Біля входу до їхніх гостьових покоїв стояли двоє охоронців із особистої варти її матері. Побачивши Сілін, вони коротко вклонилися, після чого один із них відчинив двері, пропускаючи дівчину всередину. Назвати це місце кімнатою у Сілін не повертався язик. Це були триповерхові апартаменти з розкішною вітальнею, окремою кухнею і кімнатами для прислуги. Коли Сілін увійшла, до неї одразу ж звернулися погляди всіх присутніх. Мати і батько сиділи на розкішному дивані, але, припинивши суперечку, одночасно підвелися, щоб привітати доньку. Та першим до неї підійшов дворецький. Чемно вклонившись, він із привітною усмішкою прийняв із її рук пакунки з покупками. «Юна пані, дозвольте, я віднесу їх до ваших покоїв», – промовив він зі звичною повагою. Сілін кивнула. Відпустивши пакунки, вона окинула кімнату поглядом, подумки готуючись до того, що чекало попереду. «Ми вже почали хвилюватися, чи не забула ти, який сьогодні день?» – з легким докором мовив батько, обіймаючи доньку. «Батьку, як я могла таке пропустити?» – удавано обурилася Сілін. «А от я ні крапельки не хвилювалася», – з усмішкою на обличчі промовила мати. Потім теж обійняла і поцілувала доньку. «А де Айве? Чому я її не бачу?» – запитала Сілін, озираючись довкола. Та окрім 6 охоронців, нікого знайомого вона не побачила. Зараз усі кандидати проходять ритуал очищувальної медитації, тож вони перебувають у святилищі споглядання. «Погано. Я хотіла поспілкуватися з Айве перед ритуалом». «Ну, тоді не треба було спізнюватися. До речі, про це. Якщо ти не хочеш узагалі все пропустити, то тобі треба квапитися. Ритуал незабаром почнеться», – нагадав батько. «Згодна», – підтримала його мати. «Нехай Ліонель тобі допоможе зібратися». Мати покликала одну з покоївок, і Сілін разом із нею вирушила до своєї кімнати. Менше ніж за 40 хвилин від початку зборів Сілін та її батьки зайняли свої місця в оглядовій ложі на другому ярусі величезного і величного залу для ініціації. Усередині зал був уособленням стародавніх ельфійських традицій. Багаторівневі куполи з найчистішого кварцу здіймалися високо до неба, створювали відчуття нескінченного простору. У центрі залу ініціації проходила божественна річка, яка сяяла блакитним світлом. Уздовж неї розташовувалися статуї богів, які випромінювали тонкі лінії світла. Вони йшли під самі склепіння залу і збиралися в його центрі, освітлюючи весь простір священним світлом. Підлога, якою йшли кандидати, спалахувала м'яким золотим світлом під їхніми ногами, немов осяваючи їхній шлях. Усі вони йшли до початку божественної річки, біля якої на них чекали жерці. Першою жерці викликали Айве. Це була єдина поступка, яку вони зробили дому Валантіс. І хоча мати, Біла Аятан, була верховною жрицею та княгинею народу, якому належав цей храм, навіть її вплив мав свої межі. Проте жерці, з поваги до неї, погодилися надати Айве право пройти ініціацію першою. Айве неквапливо підійшла до божественної річки і ступила у її кришталево чисті води. Блакитне сяйво огорнуло босі ступні, а потім, немов жива енергія, почало повільно підніматися вгору,
наповнюючи її тіло м'яким світлом. Першими на її шляху височили статуї вічних сестер. Ліворуч стояла Еліона, богиня життя, покровителька всього сущого. Праворуч – Мортиса, сіра пані, володарка смерті, яка проводжала душі до останнього шляху. Коли Айва проходила між ними, кристал біля підніжжя статуї Еліони раптом спалахнув осліплюючим смарагдово-білим сяйвом. Світло розлилося по воді, змусивши присутніх завмерти. Дівчина зупинилася. Повільно повернувшись до статуї, вона схилилася в глибокому поклоні, склала долоні перед грудьми і пошепки промовила слова давньої молитви. Лише після цього Айва випросталася і рушила далі. Спалах кристала означав лише одне – Еліона особисто обрала її своєю патроналією. Таке траплялося надзвичайно рідко. Під час обряду ініціації навіть жерці могли прожити все життя, жодного разу не ставши свідками того, як сама богиня життя простягає смертному своє благословення. Для будь-якого кандидата це була не просто честь, це був знак виняткової прихильності богині, який міг визначити всю його подальшу долю. Сілін подивилася на батьків, які стояли поруч. Батько стояв з незворушним виглядом та спостерігав за тим, що відбувається, ніжно обіймаючи однією рукою свою дружину за талію. Мати в цей час непомітно витирала хусткою сльози радості за свою доньку. Сілін сама ледве втрималася, щоб не скрикнути від радості, коли побачила кристал, що спалахнув. Коли Айва минула статуї всіх богів, перед нею постав постамент, на якому спочивало дзеркало Елдріеля. Цей стародавній артефакт визначав зв'язок кандидата зі стихіями та обсяг мани, яким той володів. Щойно Айва наблизилася, поверхня дзеркала Елдріеля засяяла чистим білим світлом. Це означало, що вона була наділена магією розуму. Чим яскравішим ставало сяйво артефакту, тим більшим був її запас мани. Айва відійшла від дзеркала Елдріеля і зупинилася осторонь, поступаючись місцем наступному учасникові ритуалу. До середини зали вже виходив новий кандидат, але погляд Сілін усе ще був прикутий до сестри. Та виглядала напрочуд спокійною й умиротвореною, немов дотик богині наповнив її не лише магією, а й внутрішнім світлом. «Дивно, правда?» – тихо промовила мати, не відриваючи очей від Айви, все ще витираючи сльози. «Еліона рідко вибирає когось. Це великий дар». Сілін кивнула, але в її думках крутилися зовсім інші питання. Вона згадувала, як її власні магічні здібності почали проявлятися. Таємне татуювання на шиї, незвичайні зміни в зорі. Чи могло це бути чимось схожим на те, що сталося з Айве? «Твоя черга настане», – тихо промовив батько, дивлячись на Сілін, ніби прочитавши її думки. Вона трохи здригнулася, не очікуючи почути це, і знову подивилася на сестру, яка тепер стояла в потоці світла. Батько завжди знав більше, ніж говорив. Зал затих, коли останній кандидат завершив свій шлях. Жерці піднесено завершили ритуал молитвами, закликаючи богів благословити всіх обраних. Глибокий, пронизливий до кісток звук ритуальних ліндур луною рознісся залом. Світло від дзеркала Елдріеля поступово згасло, і зал занурився в тишу, заповнений відчуттям священної величі. Коли все закінчилося, Сілін та її сім'я піднялися з місць і попрямували до виходу. Натовп повільно рухався в бік іншої зали, де мали відбутися урочисті зустрічі. Але біля самого виходу Сілін несподівано зіткнулася віч-навіч зі своєю наставницею Нікс, яка була вбрана в церемоніальні шати свити, що виглядало несподівано і дивно для такої ситуації. «День стає дедалі цікавішим», – не втрималася Сілін, підходячи до неї ближче. «Що ти тут робиш?» Нікс, майже не ворушачи губами, тихо відповіла. «Працюю, ваша величність. Постарайтеся поводитися природно під час урочистої частини і не відволікайтеся». Сілін кинула на Нікс короткий погляд, розуміючи, що зараз не час для розпитувань. Ледь помітно кивнувши, вона рушила далі разом із родиною. Незабаром вони опинилися в іншій, не менш величній залі, де вже розпочалася урочиста церемонія. Саме тут рідні зустрічали дітей, які щойно пройшли ритуал ініціації. Атмосфера була сповнена контрастів. Одні батьки міцно обіймали своїх дітей, вітаючи їх із пробудження магічного дару. Інші ж намагалися втішити тих, кому ритуал не відкрив жодних здібностей, приховуючи власне розчарування. Приміщення наповнювали радісні вигуки, схвильовані розмови і тихі слова підтримки. Сілін мовчки спостерігала за всім, що відбувалося, усвідомлюючи, наскільки сильно ця мить могла змінити чиєсь життя. Неподалік батько й мати тримали Айве за руки.
Вони щиро раділи її успіху, а в кожному їхньому погляді читалися гордість і полегшення. Спостерігаючи за ними, Сілін розуміла, що для її батьків це був один із найщасливіших моментів у житті. Але її увага була не повністю зосереджена на сестрі. Десь на задньому плані її думки метушилися між недавньою зустрічю з Нікс і відчуттям того, що в цьому залі назріває щось важливе. І її інтуїція не підвела. «Валантіс!» – пролунав гучний голос, який змусив її завмерти. До них підійшов високий, ставний чоловік у темному, багато оздобленому одязі, який підкреслював його статус. Його довге волосся було ідеально зачесане назад, а погляд був холодний і розважливий. Це був ніхто інший, як князь Калеб Юмарі, один із найвпливовіших аристократів імперії та заклятий супротивник їхнього дому. Сілін одразу ж напружилася, її пальці мимоволі стиснулися в кулаки. Калеб Юмарі був не просто ворогом їхнього роду, він був тим, хто неодноразово намагався підірвати вплив дому Валантіс. Їхня ворожнеча сягала корінням у далеке минуле, і Сілін знала, що його прихід сюди не обіцяв нічого доброго. «Княгиня, князь!» – холодно вимовив Калеб, звертаючись до її батьків. Він злегка вклонився, але в його жесті не було справжньої поваги. «Радий бачити вас у такий знаменний день для вашого дому». Батько Сілін зберігав незворушність, хоч напруга в повітрі стала майже відчутною. Він зробив крок уперед, відповідаючи на привітання. «Калеб», – сухо вимовив він, – «і я радий, що дім Юмарі знайшов час вшанувати своєю присутністю таку подію». «Як я міг пропустити таке?» – усміхнувся Калеб, але в його очах не було й натяку на доброзичливість. Він ковзнув поглядом по Айві, яка стояла поруч із матір'ю. «Вражаючий результат. Мушу визнати, ваша донька проявила себе гідно». Мати Сілін, хоч і була ввічлива, але ледь стримувала холод у погляді. «Дякую, князе. Айве справді показала свою відданість і силу», – відповіла вона стримано, але тон її голосу був таким же крижаним, як погляд Калеба. Сілін, що стояла трохи осторонь, відчувала, як її внутрішня напруга наростає. Калеб Юмарі дивився на неї, і в його очах мерехтіла неприхована загроза. Він зробив крок уперед, і його погляд зупинився на Сілін. «І як поживає молодша Валантіс?» – вимовив він із легкою усмішкою. «Я чув, ти стаєш справжньою войовницею. Можливо, одного разу тобі доведеться довести це на ділі». Сілін стиснула зуби, стримуючи різку відповідь. Вона добре знала, ким був Калеб Юмарі. З дитинства їй доводилося чути, що він не втрачав жодної нагоди зачепити її батька і матір. Тож і зараз вона не сумнівалася. Ці слова були адресовані не стільки їй, скільки всьому дому Валантіс. Замість того, щоб піддатися на провокацію, Сілін спокійно зустріла його погляд. «Я готова до будь-яких випробувань, князя», – тихо відповіла вона, не відводячи погляду. «Впевнена, у мене ще буде можливість це довести». «У цьому я не сумніваюся», – Калеб усміхнувся, але його усмішка була холодною, майже лякаючою. Він затримав погляд на Сілін ще на мить, перш ніж повернутися до її батька. «Але пам'ятайте, світ змінюється, і іноді зміни приходять швидше, ніж хтось готовий їх прийняти». Його слова повисли в повітрі, як невидима загроза. Батько Сілін зберігав незворушний вираз обличчя, однак ледь помітна напруга в його рисах свідчила, що він теж відчував небезпеку, яка насувалася. «Не сумніваюся, Калеб», – відповів він твердо, – «але Валантіс завжди готові до змін». Калеб трохи вклонився, немов погоджуючись із цим, але в його очах промайнуло щось недобре. «До зустрічі!» – кинув він наостанок, розвертаючись і прямуючи до виходу, де на нього вже чекала свита. Коли він пішов, напруга в повітрі повільно почала спадати. Сілін відчула, як її м'язи, що здавалися натягнутими, нарешті розслабилися. Вона обернулася до батьків і побачила, що батько, як і раніше, дивився вбік, куди пішов Калеб, немов обмірковуючи його слова. «Він знову щось замишляє», – тихо сказала мати, вдивляючись в обличчя свого чоловіка. «Будемо готуватися». «Безумовно», – коротко відповів батько. Сілін не сумнівалася, що зустріч із Калебом була не випадковою. День, який мав стати урочистим, раптом набув тривожного відтінку. Вона перевела погляд на наставницю. Ще мить тому Нікс стояла неподалік, а тепер уже вправно пробиралася крізь натовп, не випускаючи з поля зору князя Юмарі та його свиту. Що змусило її раптом переключити увагу саме на нього? Це було частиною заздалегідь продуманого плану чи звичайною імпровізацією?
Сілін добре знала Нікс та ніколи не діяла навмання. Якщо вона вирішила стежити за Калебом, отже, на це були вагомі причини. Сілін відчула, як усередині неї почала наростати тривога. Вона кинула погляд на батьків. Батько все ще стояв зі звичною незворушністю, але в його очах вигадувалася напруга. Мати ж, обіймаючи Айве, виглядала задоволеною. Хоча Сілін помітила, що її руки трохи тремтять. Можливо, вона теж відчула наближення небезпеки. «Вибач, мені потрібно відлучитися ненадовго», – прошепотіла Сілін матері та швидко відійшла від родини, відчуваючи, що має з'ясувати, що саме відбувається. Натовп, захоплений привітаннями та розмовами, навіть не звернув на неї уваги, тож Сілін безшумно рушила слідом за Нікс. Та вже непомітно вела Калеба Юмарі та його свиту, тримаючись на безпечній відстані і не випускаючи їх із поля зору. Сілін мовчки йшла позаду, відчуваючи, як із кожним кроком зростає внутрішнє напруження. Вона не знала, чого саме очікує наставниця, але була готова до будь-якого розвитку подій. Та коли Калеб зі своєю свитою дістався посадкового майданчика і спокійно попрямував до кораблів, стало зрозуміло, що цього разу все обійдеться без провокацій і несподіванок. Князь Юмарі та його свита без жодних затримок піднялися на борт свого корабля. Сілін зупинилася на безпечній відстані, спостерігаючи, як величезний сріблястий шаттл повільно здіймається над посадковою платформою. Гул двигунів був майже нечутним, проте їхня міць відчувалася навіть здалеку. Легка вібрація проходила крізь землю і відлунювала в тілі. Нікс стояла в тіні неподалік від майданчика, не відводячи погляду від шаттла, що віддалявся. Її обличчя залишалося незворушним, але Сілін знала – наставниця вже аналізувала кожен крок Калеба. Здавалося, у її голові один за одним народжувалися десятки можливих сценаріїв майбутніх подій. Корабель князя Юмарі піднявся високо в небо, швидко прийшов крізь хмарний покрив і незабаром зник у космічній темряві. Сілін підійшла до Нікс, яка продовжувала стояти нерухомо, та не зводила погляду з неба. «Він просто пішов», – тихо сказала Сілін, спостерігаючи за реакцією своєї наставниці. Нікс повільно повернула голову до неї і кивнула. «Цього разу так», – відповіла вона. «Але це не означає, що все спокійно. Його присутність тут, так само, як і його слова, були не просто випадковістю». «Ти думаєш, він готує якусь провокацію?» – запитала Сілін, відчуваючи, як її власна тривога повертається. Нікс застигла, дивлячись у порожнечу. Калеб Юмарі завжди замислює щось. Але зараз він зробив хід, який ми поки що не до кінця розуміємо. «Важливо бути готовими», – промовила вона, немов відповідаючи на запитання, яке весь цей час крутилося в голові Сілін. Повернувшись разом із батьками та сестрою до родового маєтку, Сілін ніяк не могла позбутися важких думок. Зовні все виглядало як звичне святкування – сміх, розмови, привітання, та всередині її не полишало тривожне передчуття. Найбільше її непокоїв медальйон князя Калеба Юмарі, що висів у нього на грудях. У ньому було щось до болю знайоме, пов'язане з її минулим, але спогад щоразу вислизав, щойно вона намагалася за нього вхопитися. Сілін сиділа на краю диванчика, знову і знову прокручуючи в пам'яті події цього дня. «Можливо, одного разу тобі доведеться довести це на ділі». Слова Калеба пронизували її розум, немов отруйні голки. У голові спливли образи її недавнього сну. Вона бачила медальйон, дуже схожий на той, що був у князя. Ці спогади спалахнули, як блискавка в темряві, залишаючи її збентеженою. «Це не може бути збігом», – подумала Сілін. З цього моменту вона твердо вирішила діяти. Щось глибоко всередині вимагало, щоб вона дізналася більше, і для цього їй довелося переступити заборону батьків на встановлення імплантів. Коли вечір добіг кінця і гості почали повільно розходитися, Сілін побажала батькам доброї ночі. Та замість того, щоб нарешті відпочити, вона попрямувала до своїх покоїв. Внутрішнє відчуття підказувало – ця ніч буде довгою. Ледь зачинивши за собою двері, Сілін сіла за консоль. Її думки працювали без упину, а рішення вже майже сформувалося. Вона почала переглядати можливі варіанти. Імпланти були тим, про що вона мріяла вже давно, попри категоричну заборону батька. Вона чудово розуміла, що аугментації дали б їй те, чого так бракувало – нові можливості, перевагу і відчуття контролю. Усі ліцензовані клініки їхнього князівства перебували під жорстким наглядом, тому встановити імпланти там потай було неможливо. Натомість, за його межами, існувало чимало місць, де ніхто не ставив зайвих запитань.
Переглядаючи бази даних, вона швидко знайшла найближчий варіант – планета Еос, що розташована в нейтральній зоні. Там знаходилися заводи і випробувальні полігони великих корпорацій. На Еос можна було легко загубитися серед найманців і агентів корпорацій, що робило її ідеальною для тих, хто не хотів привертати увагу. План склався в її голові майже миттєво. Тепер у неї була друга особистість. Це було лише питання часу, коли вона скористається нею. На Еос вона зможе приховано пройти процедуру встановлення імплантів, і коли її батьки дізнаються, буде вже надто пізно щось змінювати. «Тепер усе залежить тільки від мене», – прошепотіла вона собі під ніс, відчуваючи, як її рішучість міцніє. Залишок ночі Сілін провела за консоллю, продумуючи деталі і складаючи маршрут. На самій планеті вона знайшла невеликий салон зі встановлення аугментації під назвою «Джерала». Відгуків про нього було небагато, тому довелося задовольнятися загальними відомостями. Вони там займалися навіть розробкою своїх кастомних імплантів. Спланувавши маршрут, вона придумала собі легенду на той випадок, якщо її запитуватимуть, звідки вона. Витративши на пошук інформації майже всю ніч, так і не лягаючи спати, Сілін стала збиратися в дорогу. Тижнем раніше. Столиця планети – Гелікон. Князівство Юмарі. Глибокі підземні рівні секретного дослідницького комплексу потопали в темряві. Єдиним джерелом світла було багряне полум'я, що здіймалося з пентаграми, викресленої на підлозі, відкидаючи химерні тіні на стіни. У центрі магічного кола, оточеного язиками вогню, стояв, схиливши одне коліно, князь Калеб Юмарі. Його обличчя спотворювала напруга. Перед ним, просто з вогняної пентаграми, повільно матеріалізовувалося обличчя архідемона, темного володаря стародавніх світів. Розмова, яку вони вели, була ледь чутно стороннім, ніби саме повітря поглинало її звуки. «Молода ельфійка з білим волоссям із дворян, знайди її і ліквідуй», – вимовив архідемон, його голос був схожий на шепіт тисяч душ, заточених у безодню. «Гара знайшла собі чергового обраного, цього разу у вашій галактиці». Калеб Юмарі підняв голову, його очі загорілися розумінням. «Так, володарю», – тихо, але впевнено відповів він, придушуючи тремтіння. «Я здогадуюся, хто це може бути». «Тоді не зволікай і позбудься її, мені не потрібні сюрпризи». Слова архідемона різали простір, як клинки. Його обличчя повільно розчинилося в язиках полум'я, залишивши лише порожнечу. Пентаграма згасла, і в залі запанувала гнітюча тиша. Калеб встав, задумливо дивлячись місце, де зникло обличчя архідемона. «Як добре, що у мене вже є запрошення на святкування ініціації однієї з доньок дому Аранель», – усміхнувся він, прикриваючи очі. Його пальці легко провели по амулету на шиї, і тіні навколо нього здалися ще темнішими. «Ігніс?» Із темряви пролунав холодний і безжиттєвий голос. «Пане, я зберу все, що нам вдасться знайти про обох доньок дому Валантіс». Із напівтемряви беззвучно виступив Ігніс. Зупинившись за кілька кроків, він низько схилив голову. Його рухи були плавними і майже невловимими, ніби сама тінь на мить набула людської подоби. Починає з молодшої. Саме її відправили на військову базу для навчання. А отже, князь уже готує її до чогось значно серйознішого, ніж звичайна служба. Калеб перевів холодний погляд на Ігніса. «Активуй наших найманців, нехай перевірять, на що здатна ця Сілін». «Буде виконано, пане». Ігніс коротко вклонився і безшумно розчинився в напівтемряві.